У Дніпрі на Калинові сталося ДТП. 136-та маршрутка збила двох жінок на зебрі, коли ті переходили дорогу в районі вулиці Путилівської. Вчора ввечері надійшла інформація про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Калинової. На місце прибув екіпаж патрульних, інформація підтвердилась. Там автомобіль «Рута» здійснив наїзд на двох жінок, які переходили проїжджу частину на пішохідному переході до лікарні. На місці вже працювати будуть слідчі, з'ясовувати всі деталі, обставини цієї події. З місця події жінок забрала швидка та доправила до міської лікарні номер 6. У результаті ДТП постраждалі отримали забої. У лікарні, кажуть, їм надали першу допомогу та відпустили додому. Наразі вони на амбулаторному лікуванні. Зараз ми знаходимося саме на тому місці, де трапилося ДТП. Місцеві кажуть, ця ділянка вулиці погано освітлена, тому аварії тут трапляються часто. От здесь вот вечером я по зебрі не перехожу, да, страшно. Іду на світофор. Днем, да, я можу перейти. Ну, машина не завжди притормажує. Шла з АТБ і бачила цю аварію. Їхала маршрутка, і маршрутка збила двох жінок, по-моєму. Вот, ну, а их забрали скорые. Дело в том, что машины должны приостанавливаться, когда до зебры приезжают. Они ездят на полной скорости. Мне кажется, что некоторые водители не уступают дорогу пешеходу. То есть, ну, они надеются, что пішохід успіє швидко пробіжати. Дніпряни б'ють на сполох і у соцмережах. На вулиці Калінової произошла очередная трагедія. На пішохідному переході збила машина двох жінок. Просим вас зробити всі пішохідні переходи через дорогу ярко освещеними. На вулиці дуже слабе жовте освещення. Проте у міськраді запевнили, на перехресті з освітленням усе добре, тож поліпшувати нічого. В Україні вже півтора роки діють нові вимоги до освітлення наземних переходів. Найважливіший аспект прописаний у ДБН – освітлення має забезпечувати видимість пішоходів на проїжджій частині для водіїв. Марія Требушенко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».